Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. В той час Ісус сказав своїм учням: воістину кажу вам, якщо зерно пшениці, впавши на землю, не вмре, воно залишиться одне. Якщо ж умре, принесе великий плід. Хто любить свою душу, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою в цьому світі, той збереже її для вічного життя. Якщо хто мені служить, нехай іде за мною. І де я, там буде і мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує Отець. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу. Дорогі любі в Христі, парафіяни, наші гості, улюблені Божі діти. Хто служить мені, нехай іде за мною. Ці останні слова, останні речення сьогоднішнього уривку Святого Писання є для нас дуже важливими, тому що, як би не було, ми завжди, наскільки це розуміємо більше чи менше, стараємося завжди служити Богові і на цьому рівні якби заспокоюємось. Я служу Богові. І здається, що це вже достатньо. Але Ісус говорить: хто служить мені, нехай іде за мною. Ми, наприклад, сьогодні можемо казати, що ми молимося за бідних, голодних дітей в Африці. Дуже добре. Але там є кома, і так якби ми хотіли далі прочитати, то збирайся, їдь в Африку і помагай їм. Ми любимо державу. Добре, але тепер бери лопату, асфальт і стели там, де його нема, за свій щот, наприклад. Любити державу просто на словах може бути і так. Я люблю науку, освіту. Добре, бери книжку, відкривай підручник і вчися далі. Я служу Богові, то треба йти за Богом. І тепер, як ми йдемо за Богом? Ісус Христос показав нам шлях, коли Він був на землі. Прийшов на землю, народився в вертепі. Ми сьогодні шукаємо можливості, щоб діти народжувалися в найкращих умовах. Але є теж люди старші, які розповідають, що вони народжувалися вдома, хтось навіть на полі, в різних ситуаціях. І ми сьогодні розуміємо, що йти за Ісусом – це від початку до цього моменту, коли Він пішов до неба, йти так, як Він. Ісус Христос робив чудеса. Дуже добре, ми теж можемо чудеса робити. Але пізніше Його не всі хвалили. Казали, що Він силою злого духа ці чудеса робить. І уявіть собі,
що, наприклад, приходить хтось до храму Божого, приводить з собою хвору людину якусь, і священник молиться, приходить зцілення, а хтось каже, це диявол так зробив. Ось так, як Ісусові сказали. Йти за Ісусом – це йти повністю ці всі кроки, які Він пройшов. Чи я сьогодні готовий як християнин, як людина віруюча, як священник, чи я готовий, служачи Богу, йти за Ісусом Христом? Можна гарно помолитись, гарно заспівати, відправити службу Божу, зробити якесь свято. І в кінці можна собі подумати, що це не було для Ісуса Христа. Це було для нас, для мене, для когось, для реклами. Але чи там є Ісус Христос в цьому? Ми коли читаємо життєпис святого Лаврентія, знаємо, що він був діаконом в Папи Римського. Це, власне, у 258 році помер, загинув мученицькою смертю. Але це є третє століття, це тільки 200 років, як християнство було. І всі чекали від церкви, що це має бути щось там для когось там. Церква має займатися різними ситуаціями, і державними, і соціальними, і якісь, може, допомоги, якісь співпраці і так далі. Діакон Лаврентій роздав всі скарби бідним людям, і коли було переслідування, коли цей префект Риму сказав, що приведіть діакона сюди до мене на площу, вони вже були приготовлені, що вони мали його стратити, і кажуть, де ці скарби? Тебе Папа Римський поставив начальником від майна церковного. Де це майно? І він привів цих хворих бідних людей і каже, ось скарб церкви. Ось скарб церкви. Ми сьогодні теж маємо таку, також маємо таку думку, такий погляд, чисто людський, що, наприклад, багата парафія, багатий храм – це тоді, коли на якихось крутих машинах хтось приїжджає, коли люди, які ходять в храм чи в церкву, це є тільки бізнесмени, директора, ще якісь там меценати і так далі. Але багата парафія – це та парафія, де є люди, тому що людина є найціннішим на світі. Найбільша вартість, яка є на світі – це людина. Я колись якось так необачно, необдумчиво на одних реколекціях запитав дітей, який ви знаєте найдорогоцінніший скарб. І я думав, що вони скажуть Ісус Христос. Ну, бо це вже було пару днів реколекції, була зустріч з молоддю, з дітьми, з старшими. Ну і діти почали тягнути руки, я дав їм мікрофон, і один хлопчик мав якісь там гроші біля себе, бумажні, витягнув і каже, найцінніше, що є на світі, це гроші. І так показує. Ну, я кажу, але що за гроші можна купити? А все можна купити. Я кажу, а мене? А він каже, і вас можна купити. Це, виходить, людина меншу вартість має, як гроші. Але коли я запитався, вже так хотів викрутитися з цієї ситуації, і кажу, а якщо я тобі ще дам більше грошей і заберу з собою твого тата, маму, сестричку, братіка, просто куплю. А цей хлопчика, ні, вони не продаються. Яка, значить, вони вартніші? І часом так є в нашому житті, що ми не звертаємо увагу на людину, а на те все, що можна з людини взяти, як можна на людині заробити, що ми можемо з людини витягнути, так? Тобто останні її можливості. І сьогоднішнє свято, воно має такий морал, щоб ми звернули увагу на людину як на найбільшу вартість на цілому світі. І так, як це зробив архідіакон святий Лаврентій, коли вже знав, що його стратять, що його вб'ють, він привів цих бідних, хворих людей і каже, це найбільший скарб церкви, я вам їх можу віддати. І сьогодні, коли Ісус каже, хто хоче йти за мною,
буде там, де я. Якщо хто мені служить, того пошанує Отець. Ісус пройшов цей життєвий шлях на землі, ми знаємо який, про це говорить Біблія. Ми самі про це читаємо, слухаємо проповіді. І тепер є для нас кожного таке питання, чи ми часом не беремо таке решето, сіто, таке, не знаю, цідилко, як це назвати, ну решето, і пересіюємо цю історію. Це мені подобається, це ні. Ось таке чудо в Ісуса подобається, це не подобається. І ми собі цього Ісуса пересіваємо, який Він для нас може бути вигідний. Але сьогодні ще раз Ісус заохочує кожного з нас, щоб ми пішли за Ним, навіть якщо ми служимо Богові, щоб ми ще раз пішли за Ним. І так, як колись я вже говорив такий приклад, як одного разу підвозив чоловіка автомобілем, була між нами розмова, я його запитував, хто він, чи молиться, чи вірує в Бога, чи ходить до церкви. І він, дивлячись на мене, так серйозно, вникливо, звертаючи голову в мою сторону, і каже мені, а ти ходиш до церкви? Він мене запитує, я їду в ксьонц, в білій сутані, красивий, гарний, весь монах. Він каже до мене, а ти ходиш до церкви? Це було в Києві, я їхав в Бровари з Радіо Марія, вертався. Я прийшов, розказав це своїм священникам. І один зі священників каже, не проблема. Відправив службу, пішов в монастир, поїв. Після обіду всі йдуть на прогулку, а ти береш ключ і йдеш до церкви, так як нормальна людина. Тож не треба йти до церкви, щоб правити службу. Йди просто як нормальна людина, походи до церкви. І мені так понравилося, я десь 2 тижні ходив. Потім мене ця ревність вже пропала. Але я 2 тижні ходив до церкви тоді, коли не правиться. Просто брав ключ, йшов і 5-10 минут сидів, подивився по іконах, вийшов, закрив капличку, пішов додому. Він мене спитав, цей чоловік, ти ходиш в церкву? Що з того, що я служу священником? Для нього ж, якийсь батюшка Лаврентій, що з цього? Він мені задав конкретне питання, ти в церкву ходиш? Це означає піти за Ісусом Христом. Це так, якби сьогодні чи до мене, чи тут до присутнього нашого пастора Володимира, хтось прийшов і сказав, ти в Бога віриш? Ну і що з того, що ти пастор? Що з того, що ти священник? Ти віриш в Бога? Ти молишся? Ось так сьогодні Ісус заохочує кожного з нас. Це є 12 розділ святого Йоанна. Це той момент, коли ми можемо собі ще раз пригадати науку Ісуса Христа, Його проповідь і справді постаратися дати відповідь Богові. Так, я ходжу в костьол кожну неділю, не припускаю свят, ходжу до сповіді, приймаю святе причастя. І питання, чи я йду за Ісусом Христом? Чи це просто привичка, чи це просто правило церковне? Чи я йду за Ісусом Христом? Просімо сьогодні Господа Бога через Піку Божої Матері через Святого Лаврентія, щоб Бог споглянув на нас і дав нам благодать такої любові до себе, до ближніх, щоб ми все, що робимо добре, все, що ми робимо, називаємо служінням, щоб ми в цьому служінні не перестали йти за Ісусом Христом, але ще більше, ревніше могли йти Його слідами до спасіння нашого і для того, щоб іншим людям допомогти Бога пізнати, покохати і з ним бути в небі щасливими. Амінь.